Проблемні питання, пов'язані з реконструкцією центрального стадіону Полісся, обговорювали під час засідання депутатської комісії з питань комунальної власності та майнових відносин. Голова комісії, депутат облради Сергій Крамаренко, в коментарі «Житомир.Інфо» розповів, що обговорення точилося навколо освітлення споруди та інших недоліків. Депутати були крайні здивовані, яким чином ми можемо просити кошти на проект, коли у нас зданий стадіон, ми витратили неймовірну суму коштів. І тут зараз виявляється, що бігові доріжки стадіона Полісся, які являються, до речі, ще і легкоатлетичною ареною, да, тому що до школи легкої атлетики відносяться, виявляється, що вони не освітлюються в нічний час. Були там замовники, були проєктанти, є відповідне управління, 15 років чи 10 років робиться ремонт і реконструкція стадіону, і виявляється, що проєктували, будували і забули побудувати, значить, освітлення для бігових доріжок для занять легкою атлетикою. От. Ну, відповідно, буде зараз звернення від комісії, да, на голову ради з вимогою розібратися в цій ситуації. Якщо там ці порушення підтвердяться, от, це буде була виїзна комісія депутатська там на стадіоні, або буде створена спеціальна робоча група за розпорядженням голови. За словами голови комісії з питань комунальної власності, мова не йде про те, щоб знайти винних, а про те, щоб на об'єкті, який хочуть передати на баланс з дюшор з легкої атлетики, були виконані усі роботи та усунені усі недоліки. То вчора от у мене особисто стало зваження, що нам хочуть його, по суті, знаєте, як то кажуть, знаєте, всунути таким, як вони є, з недоліками, з усіма ділами, щоб школа прийняла на себе, ДЮСШ прийняла його на себе, і далі, типу, вже це не наші проблеми. Відповідно, передати на баланс школи можна тільки той об'єкт, який відповідає вимогам, відповідає проєкту, відповідає, щоб там можна було проводити спортивні змагання. Зараз, по суті, хочуть нав'язати ДЮ США, от приймай так, як воно є, закрити очі з усіма недоліками і недопрацюваннями, то от я можу сказати, що обласна рада цього не дозволить. Ну, по крайній мірі, я можу там, не можу говорити за всю обласну раду, там немає в мене повноважень, але за нашу комісію, то от така була позиція. Що приймати стадіон з недоліками на баланс, обласна рада, ми не рекомендуємо і цього не дозволимо зробити. Зробіть, як положено, зробіть так, щоб значна сума коштів була витрачена на це, доведіть об'єкт до ума, щоб його можна було і експлуатувати повноцінно, і щоб там не було ніяких аварійних якихось питань, передайте школі, школа прийме і буде його використовувати багато років. А таке, знаєте, робили, надробили, скинули на школу, а потім буде хто винний. Директор цієї спортшколи. Йому будуть пред'являти, що там освітлення немає, чи не працює, там ще щось не працює, там не дороблено. Це ж на неї будуть все вішати. Тому на це ми точно не підемо. Водночас голова Житомирської ОДА Віталій Бунечко на брифінгу, присвяченому ходу робіт на центральному стадіоні Полісся в Житомирі, розповів журналістам, що на стадіоні є необхідне освітлення, яке дозволяє проводити тут футбольні матчі. Що стосується освітлення, я впевнений, що якби воно не відповідало вимогам, УАФ не дав би нам дозвіл на проведення футбольних матчів першої ліги. Я скажу, що коли знаходився пан Павелко, він сказав, це я зараз цитую його, що на цьому стадіоні можна проводити матчі жіночої збірної і молодіжної збірної. І він сказав, що я обіцяю, що тут будуть, це Павелко сказав, попрошу замітити, щоб не що тут будуть проходити ігри національних збірних України, саме жіночої і молодіжної. Я сказав, що за кожну гру з мене пляшка 21-річного віскі. Тому відповідає, ну, напевно, що він точно більше, ніж я розуміється в стадіонах. Точно більше, чим я розуміється, в освітленні. За результатами засідання комісії з питань комунальної власності, депутати планують звернутися до голови обласної ради з вимогою розібратись в ситуації з освітленням на стадіоні Полісся.